Евакуація працівників міськради, півтисячний мітинг проти сепаратизму – це картинка третього дня протистояння у Вінниці. Нагадаю, там у вихідні відбулися масові заворушення, захоплювали облраду і вимагали звільнити чиновників. В причинах та наслідках вінницьких подій має розібратися тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Її створення анонсував депутат Андрій Кожем'якін. Що відбувалося в місті сьогодні – далі в сюжеті. Так, під звуки гімну сходилися активісти на центральну площу Вінниці. Небайдужих зібралося з півтисячі. Кажуть, обурені подіями, що сталися тут у вихідні. Я особисто требую від наших правоохоронних органів наказати по суду, по прокуратурі за ті дії, які були вчора і позавчора. Минулої суботи протестувальники штурмом взяли будівлю Вінницької облради. Сталося це перед позачерговою сесією. На ній депутати хотіли проголосувати за відставку нинішнього голови облради Сергія Свитка. Активісти зажадали, щоб з посади пішов голова обласної адміністрації Анатолій Олійник. Я вже з завтрашнього дня готовий піти у відставку. Да? Але я піду у відставку тоді, коли я передам область, за яку відповідальний, як найвища посадова особа виконавчої влади, в стабільному, нормальному стані. Каже, суботні події спровоковані. На камеру наводить дані про їх учасників. То, що є у відкритому інтернеті, наш земляк, читаємо, з 88 по 90 роки служив у спецназі ГРУ, з 90-го року воєннослужачий КГБ, ФСБ Росії, з 90-го. З 90-х, 95-х років курсант факультету воєнної контрозвідки Вищої школи КГБ, ФСБ і так далі. Вгамувати мітингувальників намагався комбат батальйону «Азов». Вінничанин – народний депутат Сергій Мельничук. Там гинуть хлопці. Допомогу. Там нема світла, там холодно, голодно. А що тут кугуари? Хочете демонструвати силу? Мітингуйте. Але захоплювати державні установи я не дам. По обіді сторони конфлікту дійшли згоди. Створюватимуть робочу групу, щоб вийти з ситуації цивілізовано. Юлія Шипунова, Олександр Миронов, Перший національний. Бойовики 31 раз обстрілювали позиції українських військових. Таку цифру повідомили в штабі АТО. За останніми даними, в результаті бойових дій загинув один військовий, 9 поранено. Обстріляли вночі з артилерії і горлівку. Віталій Бакуменко розкаже докладніше. У ніч проти понеділка 5 годин поспіль зазнавала обстрілів горлівка. Відео, яке виклали жителі, це вже наслідки. Діри в стінах будинків, вибиті шибки та вирви від снарядів. На одному з місцевих сайтів повідомляють, під обстріли потрапив центральний район міста. Ситуація в зоні проведення АТО залишається контрольованою. За день зафіксовано 31 факт обстрілу бойовиками позицій наших військ. Аеропорт упродовж дня найманці обстрілювали з використанням артилерійського озброєння та стрілецької зброї. Українська армія продовжує утримувати Донецьке Литовище. На цих кадрах бійці добровольчих батальйонів закріплюють український прапор на метеостанції, яка розташована на території аеропорту. Це вже відео з-під Маріуполя. Бійці полку Нацгвардії Азов на бронемашині відстрілюються від бойовиків. Сили АТО відбили атаки бойовиків під Щастям, селами Верхня, Вільхова та Артема. На Бахмутівській трасі терористи атакували Кримське, Трьохізбинку, Фрунзе та Золоте. Під Маріуполем обстріляли сили АТО біля Чермалика та Новоселівки. Прилеглі до Донецького аеропорту населені пункти Авдіївка та Опитне теж опинилися під ворожим вогнем. У Радбезі кажуть, на Донбасі через сутички між бойовиками гинуть мирні жителі. На Донбасі продовжуються сутички між різними бандами бойовиків, що становить суттєву загрозу, власне, для мирних мешканців. За оперативною інформацією, вчора в результаті мінометно-артилерійської перестрілки між терористичними групуваннями в Донецьку загинуло 10 мирних мешканців. Кількість поранених наразі невідома. Не припиняються обстріли під Дебальцевим. Бойовики хоч і не намагаються прорватися через українські блокпости, гатять по них двічі на день. Наша знімальна група побувала на одній з позицій сил АТО в Донецькій області. Олена Самсонова про один день на передовій. О, тут вже і перегоріло. Олександр показує, як живеться на передовій. Це ми тут ховаємося вночі від морозів, гріємося, гріє нас буржуйка. Ну і так, від м'ялких обстрілів.
пулеметами, автоматами. Це останній блокпост, який знаходиться на території, підконтрольний українським військовослужбовцям. За ним починається територія, яку контролюють бойовики. Стріляють тут щодня, зранку і ввечері. Сьогодні довгенько вони обстрілювали нас із далекобійної артилерії. Видно гаубиці. Ось осколок свіженький. А от зараз нас чутно шум. Ну це вони получають, покажу. На Донбасі Олександр 4 місяці. На цей блокпост заступив тиждень тому. У нас бліндаж знаходиться, в якому ховаємося, якщо там обстріли, якщо град. Тут військовики чергують по 3 години два рази на добу. Втомилися. Багато хто втомився, багато хто в кого як. І нервові зриви бувають. Саме головне, я знаю, що тут то, ось, як діти письма ці пишуть, я зразу розумію, що сюди приїхав і що тут робиш. Олександр при нас відкриває подарунок від вінничан. Цукерка. Ну і все. Ми молимося за вас. Повертайтесь живими, здоровими. Це в основному всі дітки. Буває таке, що аж за душу бере, я не знаю. У мене теж мала дитина. 8 років. Теж вона молодець у мене. Олена Самсонова, Олександр Колосов. Перший національний. Ще одна наша знімальна група супроводжувала волонтерів з Білої церкви. Двоє друзів з початком бойових дій практично переселилися в зону АТО. Щодня їздять на передову південної лінії фронту. Їхнім маршрутом щоразу лунають вибухи, а до терористів подекуди менше як кілометр. Вікторія Пластун продовжує цикл волонтерськими стежками. За кермом Павло сьогодні він веде машину попри хворобу і високу температуру. У дорозі вони з Ігорем чи не щодня. І вже не гірше за військових знають позиції терористів. Ми їдемо зараз по дорозі, яка розділяє лівою стороною і правою. Лівою руку болить у нас, скажімо так, терористи-бойовики. По правою руку наші защитники. З цих териконів буває, ведеться вогонь з боку терористів. Наші ребята поки тримають нормально, вбиваються. У дорозі на передову важливіші за дорожні правила безпеки. У нас машина біла і желательно не останавливатися. Скорость повинна бути мінімум 100 км в час. Там, в принципі, можна безпечно проїхати. Волонтери кажуть, небезпечними дорогами везуть речі, які можуть уберегти життя бійців. Рація веземо на передову ребятам, тому що нехватка у них. Нету связи, да, вообще. Там одна рация несчастная на 5 человек. Теплые вещи, значит, чуть-чуть питания, значит, чуть-чуть медикаментов. Це дорога на Гранітне. Тут лунають постріли. Ми їдемо вже нею годину і не зустрічали жодної машини і людини. Проте бачимо ось такі от розмальовки терористів. Це розтрощений мінометним вогнем ліцей у Гранітному. За кілька кілометрів від нього позиції терористів. Знімати тут небезпечно, попереджають військові. Кажуть, якщо вороги побачать камеру, можуть почати обстріл. Тому, як передають привезене, знімаємо з машини. Що буде товари розв'язок? Військові від'їжджають з новою рацією на старенькому обстріляному УАЗіку. Рушаємо далі і ми. Якраз ось ця перша лінія оборони, ось за цим полем. Там зараз наші ребята зараз стоять і тримають лінію оборони. Це, в принципі, найбільша передова, найбільша лінія. З дороги волонтери щоразу телефонують своїм підопічним. Ті, хто ближче до лінії фронту, часто змінюють позиції. Ви там же, де ви були, на той же позиції? Все, я зрозумів. Хорошо, тоді ми десь через хвилин 20-25 будемо у вас. Маша з Ігорем на передовій найчастіші гості. Волонтери передають привезене і ми рушаємо назад. Маємо дістатися безпечного місця до темна. Прострілюється дорога? Ну, буває. Буває, ну, в основному в темне час суток. Коли темніть починають і по фарам смотрять. Спершу виїжджаємо полями. Волонтери кажуть, тут їм легше розповісти про свою роботу. Хлопці, за вами стоїть вся Україна. Якщо вам перемоги, а ми пам'ятайте, що тили у вас є, і ми будемо намагатися робити все необхідне, щоб
тут обігріть і забезпечите. Тут уже українська символіка. Це означає, ми в безпеці. Територію контролюють сили АТО. Вікторія Пластун, Микола Маковон, Перше національне. Державний бюджет на 2015 рік прийняти треба до 26 грудня. При цьому він має бути складений на основі оновлених бюджетного та податкового кодексів. Зміни до них мають стати основними темами роботи Верховної Ради цього тижня. Про це йшлося на Погоджувальній Раді. Проголосувати за кошторис 2015 депутати мають відразу після прийняття поправок до кодексів, тобто до 26 грудня, щоб в регіонах встигли ухвалити свої бюджети ще до нового року. Планують депутати взятися і за скасування депутатської недоторканності. Недоторканність повинна бути скасована з всіх тих, хто сьогодні цією недоторканністю володіє. Я маю на увазі і президент України, і народний депутат, і суддя, і в тому числі суддя Конституційного суду. Російський газ, проплачений Україною 6 грудня, почне надходити в четвер 11-го. Про це повідомили в прес-службі «Укртрансгазу». Нагадаю, минулої суботи «Газпром» підтвердив, що отримав від «Нафтогазу України» 378 мільйонів доларів за мільярд кубів газу. В неділю міністр енергетики Володимир Демчишин заявив, що відбір газу розпочнуть з понеділка. Вирішити проблему з енергоносіями протягом тижня обіцяють в Кабміні. Про це заявив на засіданні Погоджувальної ради В'ячеслав Кириленко з посиланням на міністра енергетики. Купувати вугілля в так званих ДНР-ЛНР уряд не буде. Київ вже почав імпортувати вугілля з-за кордону, зокрема з Росії. В Кабміні сподіваються, що зможуть імпортувати електроенергію. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Саме сьогодні не вистачає електроенергії, яка виробляється за рахунок теплогенерації. Ми вважаємо, що буквально сьогодні-завтра буде підписана постанова уряду, згідно якої ми зможемо імпортувати електроенергію. Це імпорт не стосується тільки Російської Федерації. Цей імпорт стосується всіх країн, які можуть надати сьогодні додаткову електроенергію до України. Це і Молдова, це і інші країни. Вугілля з Південно-Африканської Республіки не відповідає якості, яка була передбачена угодою. Про це на брифінгу сказав генпрокурор України Віталій Ярема. ГПУ веде кримінальне розслідування за фактом зловживання владою та розкрадання коштів, пов'язаних з цією закупівлею. Утім, арешт на вугілля з ПАР не накладали і використовувати його можна. Відповів Віталій Ярема на запитання, чому досі не затриманий жоден з колишніх керівників країни. Отже, Інтерпол відмовляється оголошувати в міжнародний розшук. Йдеться про Віктора Януковича і ще шістьох екс-високопосадовців. В списку колишній міністр МВС Віталій Захарченко і екс-генпрокурор Віктор Пшонка. Як заявив Віталій Ярема українським новинам, в Інтерполі, кажуть, в розшуку колишнього українського президента вбачають політичне переслідування. Російська залізниця 14 грудня на рік скасовує частину поїздів в Україну. Про це повідомляє агентство ТАРТА з посиланням на представника федеральної пасажирської компанії дочірнього підприємства російської залізниці. За його словами, це пов'язано, цитую, з низькою рентабельністю перевезень за цими маршрутами. Скасовує російська залізниця також деякі потяги в Азербайджан, Казахстан і Таджикистан. Подробиці в наших завтрашніх випусках новин. Що не влаштовує європейців, ялинка в Києві, ще багато іншого в другій частині випуску. Схід і захід разом. Нові паспорти одержали переселенці з Донбасу у Львові. Я дуже радо його отримала. Наконець-то цей документ. Дуже довго його ждала. Протестний понеділок. У Брюсселі хочуть більших зарплат, в Мілані скасувати економічні реформи. Ми виступаємо проти нових урядових заходів економії. Вони не дають людям спокійно жити. До столиці в свою резиденцію приїхав Святий Миколай. Вже відбулась і перша зустріч з дітьми. Паспорти одержали переселенці зі сходу Львові. Там створили окремий кабінет, де обслуговують людей, які приїхали з окупованого Криму і Донбасу. Документи отримали вже 70 громадян. Ще 500 переселенців чекають нових паспортів. Кримчанка Олена прийшла по новий паспорт. Жінка міняє прізвище на чоловікове Рій. А от прописку в місто Керч міняти не схотіла. Говорили, що невозможно отримати український паспорт з кримської прописки. Це говорили в Івано-Франковській області, а приїхали в Львовську область. Это был город Миколаев, да, паспорт на стол. Там снова раздумали. Там говорят, вам не нужно выписываться, едьте во Львов на Богдана Хмельницкого 212, вам выдадут паспорт с вашей кримской пропиской. Все замечательно, я перекрестилась. Олена показує свій новий документ. Там вказана її кримська адреса. Дарина
ще півроку тому жила в Луганську. Документи на перше у житті паспорт подавала в рідному місті, а от отримує його вже у Львові. Я подала їх і уїхала. І тому мені пришлось повторно подавати документи ті, щоб отримати паспорт. Да. Я дуже рада, що його отримала. Наконець-то цей документ. Дуже довго його ждала. Таких історій, кажуть, у паспортному відділі сотні. Приходять не лише ті, хто вперше отримують документ чи одружуються. Дуже часто звертається, що саме на блокпосту їм на очах рвуть паспорта, і люди приїжджають, кажуть, ну що нам робити? То і згорають паспорта, і з машинами, і в хатах, і різні ситуації. Для переселенців зі Сходу в державному підприємстві «Паспортний сервіс» створили окремий кабінет. Тут вони не лише отримують документи. А скільки людей до нас звернулося, до цього навіть не можу сказати, тому що ми їх в основному навіть не встигаємо записати. Хтось прийшов за консультацією, хтось прийшов просто запитати, хтось прийшов навіть поділитися своїм горем, таке теж буває. З березня цього року до паспортного сервісу у Львові звернулося близько 650 переселенців з Криму та Донбасу. Ольга Крупник, Андрій Кричук. Москва дестабілізує ситуацію в Східній Європі, вважає канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, воєнна агресія Росії проти України не може залишитися безкарною з боку світової спільноти. В інтерв'ю тижневикового Вельтамзонтан Меркель сказала, єдина європейська реакція на дії Кремля правильна. Адже російська влада створює труднощі для Молдови, Грузії та України, які обрали європейську інтеграцію. Крім того, Москва намагається зробити економічно і політично залежними від себе деякі держави на Балканах. В разі ж збройного конфлікту Росії з країнами Балтії НАТО надасть їм військову підтримку. Кінець цитати Меркель. Люди мітингують одразу в кількох країнах Європи. В Брюсселі хочуть більших зарплат і кращих умов праці. Цього вимагають транспортники. В Мілані проти непопулярних економічних реформ виступили освітяни та лікарі. А в Афінах вже попри протести парламент затвердив бюджет. Профспілки бояться масових скорочень. Більше Анастасія Синяговська. Тиша посеред Брюсселя. У бельгійській столиці завмер громадський транспорт, на колії не вийшла жодна електричка. В автопарках стоять і автобуси. На вокзалах ані черг, ані гамору. На транспорт дрімаючи чекають поодинокі мандрівники. Самі ж водії та машиністи гріються біля вогнищ прямісінько на вулиці. Ми виступаємо проти нових урядових заходів економії. Вони не дають людям спокійно жити. Влада хоче переглянути витрати і збільшити пенсійний вік. Це вже другий масовий протест транспортників у Бельгії з початку грудня. Минулого понеділка машиністи вивели на колії лише половину електричок. У деяких провінціях перестали курсувати автобуси. Далі ж на пасажирів чекають звичні будні. Транспорт ходитиме до 15 грудня. Наступного понеділка відбудеться загальнонаціональний страйк. На тлі сутичок відкрився новий сезон «Ла Скала». 300 людей у Мілані мітингували проти економічних реформ. Вони передбачають суворі заходи заощадження і спрощену схему звільнення працівників. Між мітингарями і поліцією спалахнули сутички. На відкритті сезону в одному з найстаріших оперних театрів світу зазвичай присутні провідні італійські політики та громадські діячі. Аби достукатися до них, маніфестанти останніми роками постійно влаштовують демонстрації. Масові протести не зупинили грецьких депутатів. В Афінах затвердили головний кошторис. Тепер документ узгоджуватимуть з кредиторами МВФ та ЄС. Саме вони в розпал кризи позичили Греції 240 мільярдів євро. В обмін на допомогу вимагали суворої економії. Кошторис передбачає нові звільнення і пенсійну реформу. Наприкінці листопада профспілки влаштували масштабний страйк, а напередодні на вулицях Афін спалахнули безлади. Анастасія Синяговська, Марія Кондратьєва. Перший національний. Замість золота – бронза. Чемпіонка світу та Європи з плавання Дарина Зевіна не досягла до того результату, якого прагнула. Дівчина впевнена, що це через відсутність умов тренування. Вона займалася в єдиному комунальному басейні столиці, аж поки на роботу не призначили нового керівника, до якого і з'явились претензії. До обурення спортсменки долучилися колектив і тренери. Розбиралась в конфлікті Олеся Варламова. Чемпіонка світу Дарина Зевіна тільки-но повернулася з чергових світових змагань. У Катарі вона розраховувала взяти золоту медаль, утім здобула лише бронзу, рекорд України. Звинувачує у цьому умови тренувань у басейні. Медалі масажисту – це дуже важливий момент в тренувальному процесі, це робити масаж, це відновлення. Да, потім ми, звісно, їхали на збір ще літом в Італію, тому що
было очень много людей на дорожке плавало, и это было, можно было получить травму. Нету отопления в бассейне, холодно, был очень сильный туман, и начали добавлять в воду, я не знаю что, но просто спортсмены выкашливали легкие. Директор юности Олег Гадченко нині на лікарняному. Ситуацію коментує телефоном. Одна дівчина, у нас таких же талантливых. Детей больше 100 человек. Ну, думаю, не претензии, потому что до недавнего времени это коммунальное предприятие возглавлял ее отец. Опалення у цьому басейні включили 4 грудня. Деякі тренери та спортсмени обурюються. Тренуватись тут було холодно. Цей тренер проводить уроки плавання у школярів. Каже, повітря в басейні має бути теплим, щоб діти не застудились, коли виходять з води. Не топили батареї, звісно, в басейні були дуже тяжкі умови. Тобто мокрі стіни, в роздівалках холодно. Наскільки я пам'ятаю, раніше таких проблем не було. Олег Гадченко каже, опалення та світла не було через борги міста. 50% комунальних услуг оплачує город, а 50% комунальних услуг оплачує школа. Обращались ми в багато інстанції. Представниця колективу показує скаргу на Олега Гадченка на трьох аркушах. Її передали в КМДА, прокуратуру і Верховну Раду. Претензії від нецільового витрачання бюджетних грошей до несправедливих премій. На цих виписках видно, сам Олег Гадченко отримував по 15 тисяч преміальних. Поки ж у школі практично немає нового керівника, його обов'язки виконує заступниця. Вона взяла на роботу нового адміністратора. Коли я прийшов на роботу, в басейні не було ні світла, ні отоплення. Под куполом большой ванны стоял туман. Это неправильное и некомпетентное управление, поэтому в короткие сроки мной были предприняты переговорные моменты для того, чтобы восстановить электроснабжение, для того, чтобы восстановить теплоснабження. У мерії новинам сказали, що спеціальна комісія проводить у басейні перевірку. Її результати повідомить по завершенні. Сам Олег Гадченко заявив, уже одужав і вівторок буде на роботі. Олеся Варламова, Дмитро Шанчук, Перший національний. В столиці на Софійській площі вже почали встановлювати ялинку. Прикрашатимуть її щонайменше 3 дні. Використають для цього 3 тисячі іграшок і 14 кілометрів гірлянд. Після свят дерево викидати не будуть. Стовбур ялинки розпиляють, розмалюють і продадуть на благодійному аукціоні. Отримані гроші прорахують в дитячі будинки. А поки що новорічне містечко лише починають зводити. Як все це відбувається, бачила Валерія Багрінцова. Так починають встановлювати головну ялинку країни. Кран тримає дерево на тросах, щоб працівники змогли спиляти частину стовбура. В обхваті він виявився ширшим, ніж це передбачено конструкцією. Зараз ми заточимо її, вставимо в гільзу. Вона буде закручена гвинтами, які ви бачите, там такі гвинти великі на гільзі. І плюс буде система тяжі, 8 тросів діаметром 12 мм, які будуть тримати за хомут в центрі ялинки. Паралельно встановлюють сцену. Вішають гірлянди на дерев'яних будиночках. Усього їх буде 67. У деяких проводитимуть майстер-класи, а в інших продаватимуть теплі напої. З цієї сторони якраз буде ковзанка, так отут буде купи сіна великі, і діти будуть якраз з ковзанкою сюди перед сценою сковзатися. Там буде дитячі каруселі. Під час монтажних робіт ходити Софійською площею заборонили. За зведенням новорічного містечка та встановленням ялинки люди споглядають з-за паркану. Красавиця. Я сьогодні зранку ще бачила, коли її тримали на цьому платформі, Івано-Франківськ було написано. Я ще тоді сказала, добре, що привезли справжню ялинку, а не цю штучну, яку нам завжди давали. Вона ж і пахне. На сьогодні заплановані лише монтажні роботи, а прикрашати ілюмінацію та іграшками ялинку будуть від завтра. Справжня ялинка буде в святому місті, і Новий рік ми почнемо з нового аркуша, з білими птахами. Символізує те, що це буде перемога над темними силами. 3 тисячі іграшок буде створені руками дітей всієї України. Новорічне містечко на Софійській площі відкриють на День Святого Миколая 19 грудня о 18:00. На цій ялинці запалять вогники. До речі, зроблять це синхронно з іншими містами на знак єдності України. Валерія Богранцова, Олександр Самойлов, Перший національний. Ну і тепер про самого Святого Миколая. Він сьогодні оселився в селищі Мамаєва Слобода в столиці. В резиденції на нього вже чекали діти. До зустрічі готувалися в одній з хат, ліпили і випікали миколайчиків. Щоб отримати гостинці, співали, розповідали про свої родини. В гості до Миколая завітала і Наталка Калінка. Діточки, зараз беремо всі борошно, потрошечку. Поки чекають Миколая, в одній з козацьких хат ліплять та випікають миколайчиків, а в глечик загадують бажання. Бажаю.
Далі рушають до резиденції. За кілька хвилин на санях у супроводі козаків під'їжджає сам Миколай. Дітей приймає в хатині. Різочка – це урочисто вручається батькам для нечемних, у кого є нечемні діти. Кого є? Є такі батьки? Далі роздає подарунки. Я піду додому і відкрию мій подарунок. Я не знаю, що там лежить, але я думаю, що це точно не різочка. Отримав від Миколая я конфету, пазли і пряник. Смачний? Да. Він дуже твердий. Завітати до резиденції Миколая можна до 30 грудня. Наталка Калінка, Сергій Тищенко, Перший національний. Тепер до новин спорту. В студії вже Юлія Пазенка. Юля, чи був тебе щось про зимові види спорту? Бачиш, у нас уже стільки передсвяткових новин. Ілону, звичайно, буде. От, зокрема, в шведському Остерсунді на лижні наші біатлоністи здобули аж цілі 3 медалі. О, чудово. Бачиш, які хороші новини. Ну, хоч на сам кінець щось приємне. Залишаю вас з Юлією Пазенко. Нагадаю, що ви можете подивитися наші новини на сайті Першого національного, також в Фейсбуці. І можете прислати ті новини, які ви вважаєте варті уваги всієї країни. Зараз бачите електронну скриньку, куди можна це прислати. Дякую, побачимось завтра.